В Ужгороді перед УДА почався мітинг на підтримку протестувальників на Майдані Незалежності. Будівлю охороняють силовики. Ужгород на барикадах третій день. На Народній площі перед облдержадміністрацією вдень і вночі чергують закарпатці з усіх районів області. Вимог людей кілька. Одна з них – негайна відставка голови ОДА. Ще одна – дати можливість зайти у приміщення держадміністрації для створення там Народної ради. Утім, третю добу вхід до адмінбудівлі охороняють місцеві правоохоронці. Ще з півсотні розмістилися безпосередньо всередині будівлі. У сусідньому будинку насторожі внутрішні війська. Про кількість силовиків у МВС відмовляються говорити. Повідомили лише, що сьогодні з Києва повернувся закарпатський «Беркут».